Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування. До вашої уваги програма «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми «Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43-39-00. Саме за цим номером ви можете телефонувати нам у студію, ставити свої запитання до наших гостей. Тема сьогоднішньої зустрічі – доброякісні захворювання яйників, кісти яйників. Відповідати на мої та ваші запитання у програмі «Формула здоров'я» будуть лікарі-акушер-гінекологи Центру планування сім'ї та репродукції людини, клініка професора Стефана Хміля, заступник головного лікаря з лікувальної роботи Михайлова Тетяна Валеріївна та завідувач відділу планування сім'ї Якименко Галина Володимирівна. Тож давайте знайомитися. Візитка лікаря. Михайлова Тетяна Валеріївна, лікар-акушер-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики, заступник головного лікаря з лікувальної роботи Центру планування сім'ї та репродукції людини приватного підприємства клініка професора Стефана Хміля. Освіта. 1984-90 роки. Тернопільський державний медичний інститут, лікувальний факультет. 90-91 роки. Миколаївська область, Первомайський пологовий будинок, інтернатура з акушерства та гінекології. Досвід роботи. 1991-95 роки. Підволочиська центральна районна лікарня, лікар-акушер-гінеколог. 95-96 роки. Переведена на посаду лікаря-акушер-гінеколога Скалацької районної лікарні номер 2. 96-97 роки. Переведена заступником головного лікаря з лікувальної роботи. 97-99 роки. Переведена на посаду завідуючого акушерсько-гінекологічної служби. 99-2001 роки. Призначена на посаду головного лікаря Скалацької районної лікарні номер 2. 2001-2003 роки. Переведена на посаду лікаря-акушер-гінеколога Підволочиської центральної районної лікарні. 2003-2010 роки. Працювала за контрактом лікарем-акушер-гінекологом у Лівії. З 2008 до 2010 року завідувала акушерсько-гінекологічною службою центрального госпіталю. Курси тематичного вдосконалення. 1993 рік. Невідкладні стани в акушерстві та гінекології. 96 рік. Кольпоскопія при патології шийки матки. 99 рік. Оперативне акушерство та гінекологія. 2012 рік. Перинатальна діагностика та ультразвуковий скринінг. Якименко Галина Володимирівна, лікар-акушер-гінеколог другої категорії, лікар ультразвукової діагностики, завідує відділенням планування сім'ї Центру планування сім'ї та репродукції людини приватного підприємства клініка професора Стефана Хміля. У 2002 році закінчила Тернопільську державну медичну академію імені Івана Горбачевського факультет «Лікувальна справа». 2002-2004 роки проходила інтернатуру за фахом акушерство та гінекологія на базі Тернопільського міського комунального пологового будинку номер 1. Після закінчення інтернатури працювала дільничним акушер-гінекологом жіночої консультації у Золотниківській районній лікарні Теребовлянського району. З 2008 року лікар-акушер-гінеколог Центру планування сім'ї та репродукції людини приватного підприємства клініка професора Стефана Хміля. 2008 рік – курси підвищення кваліфікації на базі факультету післядипломної освіти Тернопільської міської лікарні номер 2. Жовтень 2009 року – тематичне удосконалення ДРТ в лікуванні безпліддя на базі Київської національної медичної академії імені Шупика. Лютий 2011 року – курси підвищення кваліфікації на базі факультету післядипломної освіти Вінницького національного медичного університету. Вересень-листопад 2011 року – курси спеціалізації УЗД на базі Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Доброго вечора, панове лікарі. Доброго вечора. Ми раді вітати вас у нашій студії. Отже, тема сьогоднішньої зустрічі – доброякісні захворювання яйників, кісти яйників. Власне, що це таке? Які їх є види, чи як це називається правильно? Типи. Так, типи. І звідки це береться у жінки? Ну, давайте я можу розповісти. Будь ласка, Тетяна Валерія. Давайте. Кіста яйників – це взагалі одне з найпоширеніших захворювань жіночої статевої сфери. Хочу наголосити, що є таке поняття кісти і кістоми яйників. Це різні речі. Це різні речі. Кіста яйників – це порожнисте утворення, яке має рідинний міст.
А кістома – це доброякісна пухлина, яка росте за рахунок епітеліальних клітин. Ну, сьогодні ми будемо розглядати саме таку тему, як кіста яйника. Для того, щоб зрозуміти, звідки вона береться, треба трошки розуміти структуру і функцію яйників, тому я вам постараюсь в двох словах так розказати. Будь ласка, Тетяна Валеріївна. Ну, ще при внутрішньоутробному розвитку в кожної дівчинки в яйниках закладено біля 2 мільйонів фолікулів. Маленьких таких бульбашек, яких утворюється, в яких є незрілі яйцеклітини. Так. При досяганні нею статевої зрілості, тобто при початку менструації, їх залишається лише 200-400 тисяч. Інші, вони підлягають зворотньому розвитку. Декілька з них під час перших днів менструації починається новий менструальний цикл, і декілька з них починають підростати, але один з них, довільний, починає зростати найактивніше. І саме з нього виросте домінантний фолікул, в якому буде зріла яйцеклітина. Під впливом гормонів цей фолікул в середині циклу розривається, яйцеклітина виходить назовні, і цей процес називається овуляцією. Яйцеклітина під дією струменя рідини з фолікулів, вона попадає в маткову трубу, і де при сприятливих умовах може настати вагітність. На місці розірваного фолікула утворюється так зване жовте тіло. Ну, жовте воно називається за рахунок того, що клітини мають жовтий пігмент. Якщо вагітність не настає, це жовте тіло на протязі 10-14 днів воно регресує, тобто зазнає зворотнього розвитку, закінчується його регресія і наступає слідуючий цикл менструації. Якщо ж настала вагітність, то воно допомагає виношувати вагітність до тих пір, поки повноцінно не починає функціонувати плацента. Це приблизно десь 11-12 тиждень, кінець 3-го місяця вагітності. Так має проходити в нормі і в ідеалі. Але, на жаль, в наш час, коли є несприятлива екологічна ситуація, коли дуже багато жінок немотивовано вживають медикаменти, а особливо антибіотики, гормональні препарати, бувають збої в цьому циклі. І на місці цього фолікула може утворитися фолікулярна кіста, якщо під дією якихось чинників фолікул не розірвався, тобто не пройшла овуляція, утворюється фолікулярна кіста. Або на місці жовтого тіла утворюється кіста. Но ці дві кісти – це є функціональні кісти. І більшість з них через 2-3 цикли просто розсмоктуються, тобто проходять. Але крім цих функціональних кіст, є також і аномальні кісти. Це такі, як дермоїдна кіста, параоваріальна кіста і ендометріоїдна кіста, які, звичайно, підлягають більшому увазі, більше лікування, ну, про що, я думаю, ми поговоримо трошки пізніше. Добре, звідки це береться в жінки? Це в жінки в результаті, в основному, гормональних збоїв. Ну, крім того, є і вроджені кісти, крім того, є також кісти, які під впливом того, що відбувається в жінки захворювання ендометріозів, під впливом того, що відбуваються запальні процеси, жінки внаслідок цього можуть утворюватися ці кісти. Чи може жінка запідозрити у себе кісту? А взагалі, як виявляють кісту? Давайте спочатку з того, чи може жінка запідозрити. Добре? Звичайно, може запідозрити жінка кісту в тих випадках, коли вона дає вже симптоматику. Зазвичай, коли жінка звертається до лікаря-акушера-гінеколога на звичайний профогляд, і тоді вона може навіть і не знати про існування кісти. Тобто вона може не проявлятися ніякими симптомами, оскільки вона має досить маленькі розміри. Коли кіста збільшується в розмірах, на перший план виходять таких два найбільш таких ведучих симптоми – це є біль, больовий синдром, і другий симптом – це є нерегулярні менструальні цикли. В першу чергу больовий симптом. Чому він виникає? Виникає він за рахунок того, що тканина яйника розширюється, подразнюються нервові закінчення за рахунок рідинного вмісту, і відповідно виникає больовий симптом. Інші нерегулярні менструації, тобто може бути затримка менструації, може бути мажучі виділення, це залежно вже від самої кісти, якого вона характеру. І також може бути кров'янисті виділення в період овуляції, тобто всередині менструального циклу. Крім цього, коли поєднується із запальним процесом, підвищується температура тіла, тобто жінка може запідозрити саме такий симптом. Температура може бути невеликих, тобто субфебрильні цифри. Так?
При збільшенні розмірів кісти може проходити здавлення сусідніх органів, тобто може бути почащений сечопуск, це подразнюється сечовий міхур, можуть бути закрепи чи навпаки діарея. Ну і найбільше закликає жінок в тому випадку, щоб попередити розвиток таких ускладнень, ми краще пройдемо огляд гінеколога, пройдемо профілактичне ультразвукове дослідження для того, щоб попередити виникнення гірших станів, які могли б спровокувати це захворювання. Добре. Чи можуть запальні захворювання органів малого тазу призвести до виникнення кісти? Так, звичайно, вони можуть привести, і це дуже цікаве питання. Саме запальні процеси органів малого тазу – це інфекції, які захоплюють репродуктивні органи жінки, тобто це матка, труби або яйники. Матка, якщо внутрішня порожнина матки – це ендометрити, якщо захворювання проходить в трубах – це сальпінгіти, і якщо в яйниках – оофорити, або як жінки називають аднексит. Тобто це загальне узагальнення, це запалення до придатків матки. Саме найстрашніше те, що наслідки, до яких вони приводять. Але перш за все хочу наголосити, які є симптоми, щоб жінки знали, що при яких симптомах необхідно їм звертатися до лікаря. Це можуть бути болі під час фізичних вправ, навіть під час статевого акту, можуть бути нерегулярні місячні, можуть бути виділення зі статевих шляхів, між іншим, і запальні процеси піхви, вони також ведуть відповідно і до запальних процесів органів малого тазу, і також до виникнення ускладнень. Хочу закликати, що якщо у вас є один з цих симптомів, обов'язково треба звернутися до лікаря для того, щоб попередити розвиток ускладнень. Ускладненнями є даних захворювань, це є те, що перш за все вони можуть перейти в хронічний процес. Хронічний процес викликає собою злукову хворобу, спайки, злукову хворобу органів малого тазу. Можуть бути в подальшому навіть самовільні викидні. І відповідно може виникати взагалі безпліддя. І можуть виникати, звичайно, кісти яйників. Но якщо кісти нас цікавлять, це саме тому, що в результаті хронічних процесів еластична капсула яйника, вона робиться нееластично і не може проходити овуляція. Тобто і на цьому місці, де мав би розірватися фолікул, утворюється кіста. Тому обов'язково треба обстежуватися, обов'язково треба проходити гінекологічні обстеження, також часно виявляти бактеріологічні мазочки, які ми беремо, які ми провіряємо, щоб попередити наслідки. Як часто, Тетяна Валеріївна? Обов'язково 2 рази в рік взагалі. Кожна жінка повинна любити себе, вона повинна себе слідкувати за своїм здоров'ям. Тому раз в півроку кожна жінка має прийти, обстежити, взяти... Знайти півгодини. Звичайно, любити себе і зайти до лікаря гінеколога. Обов'язково пройти УЗД, обстеження, пройти. Ми вже не такі страшні. І, будь ласка, приходьте, ми завжди вам раді допомогти в тому, щоб не виникало ніяких ускладнень. Легше запобігти, ніж потім лікувати і мати наслідки незворотні. Звичайно, так, звичайно. Добре, шановні телеглядачі, я нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Телефон прямого ефіру 43 39 00. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до наших гостей. Тема сьогодні надзвичайно актуальна. Ми говоримо про доброякісні захворювання яйників, про кісти яйників. Що таке ендометріоїдна кіста яйника? От ви про це говорили, в першому запитанні? Будь ласка. Ендометріоїдна кіста яйника – це є прямий наслідок розвитку ендометріозу, як захворювання в цілому. Тому що це є вже причинний наслідок, який виникає в тканині яйника. Якщо ми розглядаємо це питання, нам потрібно дещо звернутися до самої фізіології менструації, яка проходить в організмі кожної жінки. Значить, якщо добре видно, внутрішня оболоночка порожнини матки – це є ендометрій. Це функціональна оболонка, яка відшаровується кожного місяця і виходить з менструальної крові. Якщо із яких сприятливих причин. Тобто це, як Тетяна Валеріївна сказала, запальні захворювання, інші такі фактори, які сприяють. Клітинки оцього ендометрію можуть потрапляти через маткову трубу в тканину яйника. Угу. Таким чином формуються такі ендометріоїдні включення, гетеротопії ми їх називаємо. Відповідно, це і є місцем формування самої ендометріоїдної кісти. Коли кіста маленьких розмірів, вона може симптоматики не давати ніякої.
вона може проявлятися вже за більших розмірів. Саме вміст цієї кісти ендометріоїдної є геморагічний, кров'янистий, але при тривалому функціонуванні самої кісти він перетворюється в дьоготь такий. Навіть жінки зустрічаються з таким поняттям, як шоколадна кіста. Це саме є ця ендометріоїдна кіста. Ну і з часом, якщо тривалий час жінка терпить біль, нерегулярні менструальні цикли і не звертається з такими симптомами до лікаря, відповідно, вона набуває такої густішої консистенції, тобто вона вже неможливо її ні спунктувати, ні тут тільки йде оперативне лікування, тобто видалення межі здорової тканини, а можливо і потрібно видаляти весь яйник. Добре, я мушу вас перебити, бо нам телефонують. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір, скажіть мені, будь ласка, в мене була аплікація яєчника, і плюс до того мені виявили фолікулярну кісту 44 міліметри і персистуючий фолікул. Мене цікавить от питання, що мені робити в дальшому випадку цього. Будь ласка. Так. Апоплексія яєчника, відповідно, це є ускладненням самої кісти. Це проходить за рахунок того, що відбувається крововилив у тканину яєчника. І, відповідно, якщо сама крововилив з дрібненької судинки йде, то може сам зупинитися. А якщо крововилив йде із крупної судин, то, відповідно, це може спровокувати внутрішню червну кровотечу і так, як невідкладний стан, який необхідний для оперативного лікування. Персистуючий фолікул, він являє собою стан, який передує фолікулярній кісті, тобто на фоні нього може утворитися фолікулярна кіста. Обов'язково з таким, якщо це було в одному циклі, я так зрозуміла, так? Якщо спостерігати таку жінку, проводити супутнє протизапальне лікування, обов'язково потрібно спостереження і ультразвукової діагностики. Тоді ми, звичайно, можемо вийти на такий рівень, що яйник приведемо до нормальних розмірів, нормальної структури. Ну, я ще можу додати. Я би радила цій жінці обов'язково пройти обстеження, обов'язковий контроль УЗД і поспостерігати. Можливо, ця фолікулярна кіста перейде саме. При необхідності вам призначать гормони, аналіз на гормони. І якщо це необхідно буде, то зроблять гормональну корекцію. Добре, нам телефонують, так? Будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Алло, доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні лікарі. Я би хотіла запитати вас таке запитання, чи можна жити статевим життям під час критичних днів? Дуже дякуємо за запитання. Це цікаве доволі запитання, таке цікаве запитання, і дуже часто жінки його задають. Справа в тому, що під час критичних днів, ну, ствердна відповідь, не можна. Тому що під час менструації, як я вже і сказала, відбувається відшарування внутрішньої оболоночки матки і під низом утворюється ренева поверхня. А як ми знаємо, ренева поверхня повинна бути завжди в чистоті, і щоб вона загоїлася і гарно почав функціонувати наступний менструальний цикл, на цьому місці має бути, ну, можемо сказати, стерильні умови, але наближені до цього. Так? І ні в якому разі не можна статевим життям жити, тому що це є ризик виникнення ендометріозу. Оскільки травматично, скажімо так, фактор, який дозволяє потрапляти самим клітинам ендометрію через маткову трубу в яйник. І таким чином провокується сам розвиток ендометріозу. Так, продовження теми. Так, саме продовження цієї теми. От тому моя відповідь – не можна. Добре. Як попередити виникнення нових ендометріозних кіст? Звичайно, як це вже було сказано, ендометріоз – таке сукупне захворювання, але наслідком ендометріозу це все ж таки є непліддя. Безпліддя, яке виникає у жінок, і жінки часто звертаються з таким питанням. Сам ендометріоз, він не є причиною безпліддя, а наслідки, які утворюються після нього. Формується рубцева тканина в яєчнику, формується рубцева тканина в маткових трубах. Відповідно, внаслідок того не відбувається функціональна здатність яєчника, тут страждає, не відбувається процес овуляції і немає транспортування яйцеклітини через маткову трубу. Відповідно, це і є причиною такого, що попередньо. Звичайно, потрібно запобігати будь-яким захворюванням, які передаються статевим шляхом. Тобто, особлива увага звертається на те, як ведеться статеве життя взагалі. Має бути захищено, має бути, відповідно,
великий ризик, велика кількість статевих партнерів також є ризиком до виникнення запальних захворювань. Ну і знову ж таки, виникнення ендометріоїдних таких включень, ендометріоїдних кіст, це є наслідок порожнинних операцій, тобто втручання в порожнину матки, включаючи аборт. Так, включаючи аборт. Тому, щоб це попередити, відповідно, ми от саме таким чином попереджуємо такі стан. Нам телефонують з вашого дозволу. Доброго вечора. Добрий вечір. Ваше запитання. А скажіть, будь ласка, а чи можуть бути критичні дні, якщо годувати груді? Це взагалі трошечки не в нашу тему, але в двох словах ми дамо відповідь, звичайно, якщо є запитання. Так, часом можуть бути критичні дні, якщо годувати груддю, і особливо, якщо ви годуєте нерегулярно груддю, то можуть бути критичні дні. Вводиться харчування, вводиться для харчування, дитинки додаткове. Так, якщо додаткове йде, то, звичайно, тоді виникають критичні дні. Періоди овуляції відбуваються в нас. Так. Добре, тепер так. Перейдемо, давайте, до головного. Як саме лікуються кісти яйників? Ой, ну лікування кіст яйників – це дійсно цікава, дуже обширна тема. Ну, перш за все, лікування кіст яйників залежить від багатьох факторів. Перш за все, це тип кісти, її розміри, симптоматика, яку дає кісти, вік жінки і, звичайно, її репродуктивні плани, тобто чи планує вона вагітність, чи не планує вагітність. Я хочу наголосити на тому, що оптимальне лікування може бути призначено тільки лікарем-акушером-гінекологом після, звичайно, додаткових методів обстеження, таких як УЗД-дослідження. Між іншим, зараз є вже нові методи УЗД-дослідження в 3D. На, звичайно, жінки знають, що в 3D це діток тільки можна дивитись під час вагітності, але і кісти яйників теж можна дивитися в 3D. І дуже добре видно її вихід, звідки вона відходить, чи вона межує чи з іншими органами, чи задає шкоду. Також обов'язково загальні аналізи і при необхідності аналіз на гормони крові. Тому, будь ласка, жінки, не лікуйтесь так, що, знаєте, як моя сестра лікувала кісту так самостійно, так, і я так буду. Ні, лікування підбирається тільки індивідуально. Ну, якщо залежно від типів кісти, то, як ми вже говорили, є функціональні кісти, то зазвичай лікар вам запропонує просто їх поспостерігати 2-3 цикли, і якщо вони не піддаються зворотньому розвитку, то тоді призначається консервативне лікування, це і вітамінотерапія, це антибіотикотерапія, і при гормональному дисбалансі, тобто неправильному розвитку гормонів, тоді призначається гормональне лікування. Хочу зауважити, що малі кісти, вони потребують мінімального лікування, тому, звичайно, найкраще їх виявляти в маленьких розмірах. Якщо ж ці кісти аномальні, або функціональні кісти дуже великих розмірів, які не піддаються консервативному лікуванню, і тоді стає питання про оперативне втручання, в зв'язку з тим, що ці кісти, хай невелика їх кількість, хай 3%, але вони схильні до переродження в злоякісні, тобто до малігнізації. І тому стоїть широке питання про оперативне лікування. Ну, оперативне лікування, воно Тетяна може Тетяна Валеріївна, да? Давайте про оперативне докладніше, але після відповіді чекаєте. Добре, звичайно. Прошу, звичайно. Вибачення. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке питання на рахунок ендометріозу і ендометріоїдної кісти. Осінню після діагностики УЗД сказав лікар, що в мене є кіста. Потім призначили гормон, вже не пам'ятаю, який здати. І пізніше я пішла, це дільнича. Потім я пішла до іншого лікаря, подивилися, сказали, що ну, цей гормон показує те, що ендометріоїдної кісти нема. Зробили ще раз УЗД-діагностику. Друга УЗД показала, що нема тої кісти. Ну, залишається ніби ендометріоз. Його потрібно лікувати? Не потрібно. В мене йдуть такі необільні місячні, ну там 2-3 дня темного кольору. Чим воно мені грозить? І кому вірити, як вийти з тої ситуації? Будь і ласка, скільки часу лікуєте ендометріоз? Звичайно, звичайно. Дякуємо за запитання. Звичайно, ендометріоз, як вже було сказано, зрозуміло з питання,
Значить, напевно, є первинне вогнище, яке б могло дати ендометріоїдну кісту. Mm-hmm. Якщо один випадок був, що в кіста ендометріоїдна була зафіксована, такі жінки повинні спостерігатися постійно. Обов'язково, постійно. Тобто, хоча би два рази в рік прийти, оглянутися, діагностично зробити ультразвукове дослідження, огляд на кріслі. Тому що буває так, навіть при звичайному огляді можна побачити ендометріоїдні включення на самій шийці матки. І це вже наводить на думку, що, можливо, є ендометріоз і інших частин репродуктивної системи, тобто може бути і в матковій трубі, і в яєчнику. Тобто не зволікайте, якщо у вас виникла така ситуація, обов'язково спостерігайтеся. Звичайно, якщо ви приймали гормон, це швидше за все прогестини, напевно, були, так, і вони могли навіть все-таки і допомогти в лікуванні, тому що першим етапом це йде саме така терапія. Добре, зверніться до лікаря, будь ласка. Ще один дзвінок є. Ваше запитання, будь ласка, доброго вечора. Доброго вечора. Ви знаєте, в мене запитання як такого немає, але я побачила Галину Володимирівну, так чисто випадково, і я б дуже хотіла подякувати клініці і професору Хмілю. І хочу сказати, що це дуже хороші люди і дуже відповідально це ставляться до своєї роботи. Також всьому персоналу, які там працюють. І, знаєте, завдяки їм у нас з чоловіком вже є дитинка. Так що ще разом дуже-дуже велике дякую. І нехай Господь їм допомагає у їхній справі. Дякуємо вам. Найвища оцінка роботи лікаря, правда? Ми продовжуємо говорити про лікування. Ми дійшли до оперативного, так? До оперативного лікування, так. Ну, оперативне лікування, воно може бути таке, як лапаротомія, тобто це через вскриття передньої черевної стінки, або лапароскопія, кажуть в народі, операція без розрізу. Але хочу зауважити те, що на даний час є і альтернативний метод лікування – це лікувальна пункція кісти під контролем УЗД. Це є дуже гарний, новітній метод. Ну і крім того, тут було питання на рахунок ендометріоїдної кісти. Ендометріоїдні кісти, ще крім того, є новий метод, відносно новий метод лікування – це антирелізінг гормони, які призначаються один раз в місяць жінці для попередження виникнення, для лікування больових синдромів при ендометріозі, для попередження виникнення нових кіст при ендометріозі. Варто спробувати це, обов'язково, так? Звичайно, варто спробувати. Є дзвінок, мені підказують. Доброго вечора, будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. У мене таке запитання. Я була в лікаря на огляді, і він мені поставив діагноз, що в мене фолікулярна киста. Пізніше я зробила ще раз ОЗД, і виявилося, що вона після місячних зникла. Але мені порадили зробити аналізи на гормони, і такий гормон, як антитіла до пероксидази щитовидної залози, становить 480,1, а норма 34. З чим це пов'язано, і що ви можете порадити? Ну, я вам скажу, те, що фолікулярна кіста зникла, так як ми це вже говорили, це є доказом того, що вони зникають після менструації. Чому саме вам порадили здати гормони щитовидної залози? Тому що часто функція, порушена функція щитовидної залози, вона приводить до збою гормонального у всьому організмі. І саме тому вам порадили їх здати. Ну, в даному випадку вам обов'язково з цим аналізом треба звернутися до ендокринолога. Ну, я думаю, що ви здали не тільки один гормон, там є їх ще Т3, Т4, ТТH. Обов'язково пройти УЗД-обстеження щитовидної залози і звернутися до ендокринолога в даному випадку. Дякуємо. Що таке лікувальна пункція кісти? Ви сказали, що це новий метод, так? Так, це дієвий, новий метод. Дуже, будь ласка. Дуже цікавий метод. Вперше про лікувальну пункцію саме ендометріоїдних кіст було згадано в 1977 році. І хочу зауважити, що на даний момент в Тернопільській області лише наша одна клініка, клініка професора Стефана Хміля, проводить цей метод в дії. Лікувальна пункція кісти під контролем трансвагінального УЗД, вона має дуже багато своїх переваг перед оперативним методом, саме в тому, що вона не потребує загального знечулення,
вона не потребує спеціальної передопераційної підготовки, не потребує тривалого післяоперативного обстеження. Але знов-таки хочу зауважити, що вони не до всіх підходять. Якщо є васкістома, це тільки оперативне лікування. Якщо є дермоїдна кіста, це тільки оперативне лікування. До всіх інших кіст, в тій чи інакшій мірі, ми підходимо індивідуально, можемо примінити цю методику. В чому вона заключається? В тому, що жінці, ну взагалі можна і без обезболення, але ми в основному, звичайно, чисто для психологічного, ми проводимо місцеве знечулення і під контролем трансвагінального УЗД, методом найменшої відстані до кісти, до порожнини кісти, проводиться одномоментна пункція і аспірація, тобто видалення всього місту кісти ми видаляємо. Жінка в цей час може спокійно спостерігати на екрані монітора УЗД, як кіста в неї просто щезає. Хочу зауважити, що обов'язково цей міст ми потім беремо на цитологічне дослідження для того, щоб вияснити, чи нема тенденцій до переродження і так далі. Показами до цієї операції є обов'язково. Кіста має бути не менше 3 см. Це є фолікулярні кісти, які не піддаються оперативному лікуванню. Це є кісти з геморагічним містом, тобто якщо відбулося легенький надрив і кров потихесеньку прорвалася. Тобто ця сама апоплексія, про яку ми вже так частково зачепили. Так. Потім цьому методу підлягають жінки з ендометріоїдними кістами, але не задавненими. Тобто, якщо міст ще не густий, є можливість його видалити. Обов'язково підлягають жінки, яким протипоказане хірургічне втручання, в зв'язку з тим, що в них є наявна інша супутня патологія, така як серцево-судинна патологія, або ниркова, або бронхіальна астма, тобто те, що не дає можливість дати їм загальний наркоз. Також дуже вона дієва у вагітних жінок з кістами. В зв'язку з тим, що загальний наркоз, він все-таки має вплив на дитинку ненароджену, то тут ми маємо можливість уникнути того впливу. Ну, хочу вам зауважити, навіть що в нашій клініці є такі випадки, коли буквально недавно у нас була жінка з бронхіальною астмою, з великою ендометріоїдною кістою, якій просто неможливо було дати на той час загальне знечулення. Ми провели пункцію, лікувальну пункцію кісти. Після того було назначено лікування ще антирелізінгормонами. Жінка зараз прекрасно себе почуває. Є жінки, які не могли завагітніти, були проведені в зв'язку з ендометріоїдними кістами. Ця операція є органозберігаючою. Угу. Саме головне, що ми зберігаємо яйник і даємо можливість мамі, майбутній мамі, мати дитинку. Ми забрали також жінці, і вони прекрасно вагітнюють після того, виношують діток. Є дзвінок, послухаємо глядача. Так. Будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Мені поставили діагноз кіста на правому яєчнику. І мені призначили лікування гормонами. Скажіть, будь ласка, наскільки воно ефективне? І якщо воно не ефективне, чи можна у вас в лікарні зробити таку операцію, як лапароскопія? А саме дякую, якими гормонами хочемо знати? Яка кіста? Дуфактон, фоліо. І вітаміни. Зрозуміло. Фоліва кіста? Кислота, йодомарин. Яка кіста у вас? 6 мм. Ні, фолікулярна. Фолікулярна, ясно. Ну, фолікулярна кіста, я не знаю, на протязі якого часу вони спостерігали вам саме цю кісту. Ну, напевно, якщо вам вже назначили дуфастон, напевно, я так думаю, що вам провели обстеження на гормони. Тому що зазвичай, якщо недостаток прогестерону, це відбувається те, що фолікул не може розірватися. І дуже часто призначається, дійсно, це є причиною фолікулярних кіст. Напевно, саме тому вам призначили дуфастон. Ну, чесно кажучи, з фолікулярною кістою я б не радила, тим більше, якщо ви плануєте вагітність, я би вам не радила оперативного лікування. Ну, зверніться, будь ласка, до нас, ми подивимося, можливо, можна дійсно провести лікувальну пункцію. Звичайно, просто пункцію без оперативних методів. Добре, дякуємо за дзвінок. Які ускладнення виникають, якщо кісту не лікувати? Звичайно, виникають ускладнення і доволі таки серйозні ускладнення. Якщо кіста функціональна, як вже говорила Тетяна Валеріна, функціональні кісти, ми спостерігаємо протягом 2-3 менструальних циклів. Якщо потрібна
супутня терапія, відповідно, ми призначаємо. І такі кісти практично за цей час повинні проходити. Якщо ці кісти не проходять за цей час, небезпека їх є в тому, що може відбутися наступні ускладнення. В першу чергу це є перекрут ніжки кісти. Тобто, коли кіста росте в сторону черевної порожнини із тканини яєчника, вона формує собі так звану ніжку, в якій проходять кровоносні судини, інервація йде, тобто за рахунок цих структур живиться сама кіста. Якщо при фізичному навантаженні, чи навіть під час занять спортом, чи навіть при звичайному різкому руху, яку жінка може навіть і довільно виконати, так може виникнути перекрут цієї ніжки. Відповідно, відбувається некроз самої кісти, і внаслідок це виникає такий невідкладний стан, який потребує хірургічної допомоги. Іншим ускладненням це також є апоплексія. Ми вже про це згадували, було запитання. Апоплексія самого яєчника, яєчникової тканини і кісти самої. Що відбувається? При цьому відбувається розрив судинки, яка дає кровотечу. Якщо дрібненька судинка, кровотеча припиняється самостійно. Якщо більше судин, відповідно, внутрішня кровотеча може бути, що також загрожує геморагічним шоком, ну і відповідно загрожує життю людини. Людини. Так, так, так. Ну і такі ускладнення, таке само, які можуть привести до небезпечного наслідку, як нагноєння кісти яєчника, розрив самої кісти, тобто гнійний міст, коли виходить в черевну порожнину, дає ускладнення, як перитоніт. Це також є небезпекою. Ну і саме основне, чого ми найбільше боїмося, остерігаємо, і жінок всі закликаємо, це є переродження, патологічний, злоякісний процес. Угу. Тобто, жінки, не встидайтеся, не соромтеся, не майте страху перед тим, щоб прийти. Не бійтеся. Так. Приходьте, обстежтеся. Кажуть, от я обстежуся, і я буду дуже багато переживати. Навпаки. Ні, коли ви обстежитесь, ви заспокоїте себе, будете знати, що у вас все добре. Добре. Є дзвінок. Доброго вечора. Ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір. Добре. 10 років тому в мене була ендометроїдна кіста. Забрали під час операції кісту і яєчник. Але після того я родила двоє хлопчиків. Далі в грудні в мене були часті кровотечі. Зробили чистку ми. Після того виявили ендометріоз і фіброматоз 12 мм. І зараз мені порекомендували поставити мірену. Будь ласка, що ви думаєте? Звичайно. Дякуємо за запитання. Саме основне, почну так закінчення, поставити саме це внутріматковий контрацептив. Він використовується також з лікувальною метою. Тобто, якщо передують кровотечі, такі метрорагії ми їх називаємо, з метою попередження виникнення повторних, використовується саме цей засіб. Ну, звичайно, фіброматоз, якщо він ще невеликий, він також може піддатися лікуванню за рахунок цього гормону, який міститься в самій, як діюча речовина цього контрацептиву. Не рости. Не буде рости, не повинен збільшуватися. Це правильний метод лікування, таке використовується, тобто ви на правильному шляху. Дякуємо вам. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». На каналі ТВ4 час реклами. Найперше ми запропонуємо до вашої уваги інформацію від лікувально-діагностичного центру «РУМЕД» про сучасну діагностику. Ну, а потім реклама, повертаємось в студію, продовжуємо розмову. Не перемикайте. Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Гепатит – це загальна назва гострих та хронічних інфекційних захворювань печінки. Від давньогрецької гепатит – це печінка. Гепатитів є багато видів, але найпоширеніші – це гепатити групи А, Б і С. Що таке гепатити та які головні симптоми? Симптоматика проявляється протягом довгого та тривалого терміну часу. Дуже важко розпізнати, чи людина хвора на гепатит, чи ні. Головна симптоматика наступна – це раптове підвищення температури, це збільшення печінки та біль в печінці, незасвоєння жирової їжі, висипка, зжовтуватість очного яблука, так, тобто ока, але це вже йде наслідок. Взагалі гепатити є надзвичайно небезпечні інфекційні захворювання, оскільки людина, інфікувавшися гепатитом,
Захворювання спочатку дуже короткий термін часу переходить в стадію гострої, так? І дуже раптово вона може перейти в хронічну форму. Хронічна форма гепатиту є надзвичайно небезпечна, так само, як будь-які інші хронічні захворювання. Оскільки перебіг їх йде надзвичайно довгий тривалий термін часу, хвороба може перебувати в стадії сну, і це дуже небезпечно. І найгірше те, що гепатит, коли переходить в хронічну чи в гострій формі, інфікування проходить інших людей, котрі знаходяться поряд з вами. І саме тому надзвичайно важливо гепатити вчасно їх знайти, оприділити і приступити до лікування. Отже, які види гепатитів є? Найпоширеніше – це гепатит групи А. Він є побутовий ще гепатит, або ще, як говорять, це гепатит грязного, брудного середовища. Надзвичайно велика кількість людей хворіє гепатитом А. Чому? Тобто, перше, він передається через предмети побуту, через, може йти навіть через щітки, через спільні якісь певні предмети, може бути в їжі, в харчах, в воді, в морській воді навіть. Тобто, це така форма гепатиту, котрою і найчастіше хворіють діти. І саме тому я закликаю тернополян вчасно її діагностувати саме в лабораторіях. Оскільки всі гепатити в першу чергу діагностуються саме в лабораторіях. Наступний гепатит, який є надзвичайно небезпечний, це гепатит групи Б. Його є декілька підгруп, підвидів і так далі. І крім того, вони в організмі можуть мутацію проходити з одного виду в інший, і це надзвичайно небезпечний процес. Небезпечний процес є тим, що в першу чергу гепатити уражають печінку. Перша стадія – це уражання. Людина, якщо не приступає вчасно до лікування, гепатит може розвиватись і переходити до більш тяжкої стадії, інше – до цирозу печінки, і останнє, найнебезпечніше – до первинного раку печінки. Гепатит Б також діагностується в першу чергу в лабораторних приміщеннях. Гепатит групи С є надзвичайно небезпечне захворювання, тому що воно передається як гепатит Б. Переважно це, говорить, це захворювання нового покоління пішло, молодого покоління. Перше, передається через інфікування, переважно через кров або через статеві відносини. Отже, яким чином діагностують гепатити? Перший і найдостовірніший метод продіагностувати гепатит А, Б, С в лабораторному приміщенні. Пройшовши спеціальні аналізи на дослідження антитіл до гепатиту А, до гепатиту Б, до гепатиту С. Саме в нашій лабораторії представлений комплекс різноманітних досліджень, котрі дозволяють людям пройти або в комплексі на всі гепатити і дослідити свій організм, або дослідити певний вид гепатиту окремо. Також ми пропонуємо пакетні дослідження, котрі вартість саме дослідження знижує на 20-50% при проходженні комплексу. Також, шановні тернополяни, хочу оголосити про те, що з 1 січня по 1 лютого 2013 року на базі нашого лікувально-діагностичного центру стартує акція при проходженні будь-якого дослідження визначення рівня глюкози в крові безкоштовно. Шановні тернополяни, я закликаю вас не нехтувати своїм здоров'ям та вчасно проходити діагностику. Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Працюємо у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Приєднуйтесь до нашої розмови. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Доброякісні захворювання яйників, кісти яйників – тема сьогоднішньої зустрічі. На мої і ваші запитання у прямому ефірі сьогодні відповідають лікарі-акушер-гінекологи Центру планування сім'ї та репродукції людини клініка професора Стефана Хміля, заступник головного лікаря з лікувальної роботи Михайлова Тетяна Валеріївна та завідувач відділу планування сім'ї Якименко Галина Володимирівна. Ми продовжуємо нашу зустріч. Отже, чи можна завагітніти жінці
яка має кісту, і як запобігти, верніше, як проводиться спостереження за вагітною жінкою з кістою? Так, звичайно, жінка з кістою може завагітніти. Звичайно, є такі кісти, які приводять до непліддя. Ну, ми вже зупинялися раніше, Галина Володимирівна більш конкретно відповідала. Це саме ендометріоїдна кіста. Але якщо вже жінка завагітніла з кістою, то вона підлягає постійному спостереженню, обов'язково, щомісячним проведенням УЗД. Хай жінки не бояться УЗД. Це не шкідливо. Це не шкідливо. Ну, особливо зараз є нові апарати експертного класу, припустимо, такі, як в нашій клініці, це Медісон. Вони не шкодять, в них є спеціальна програма для вагітних, АЛАРА захисту, програма захисту. Воно не шкідливе. Будь ласка, ми можемо проводити хоч кожен місяць. Жінки, 70% з них, з жінок, які мають кісти при вагітності, це є фолікулярні кісти, які, в принципі, не несуть собі ніякої шкоди, нічого, просто спостереження, і ми їх не чіпаємо до тих пір, поки вони не підростають до таких розмірів, що може бути розрив кісти. 5% мають кісту жовтого тіла. Ну, кіста жовтого тіла, вона, як зазвичай, вона після 3 місяців, вона проходить сама, зазнає зворотнього розвитку, а ті кісти, які, припустимо, параваріальна кіста при вагітності, чи навіть та ж сама ендометріоїдна кіста при вагітності, або фолікулярна кіста великих розмірів, вони, звичайно, потребують лікування. І якщо треба видалення, ми вже говорили про цей наш метод, так, який роблять новий саме метод, новий метод. Так, це який роблять саме в нашій клініці. Це є кіста, лікувальна пункція кісти під контролем УЗД. Взагалі, я хочу зазначити, що хоч воно не дуже так до теми, але, між іншим, що ми йдемо, впроваджуємо всі нові методи, і буквально досить недавно ми впровадили новий метод, це гістероскопія. Це є два її види, лікувальна гістероскопія і діагностична. Лікувальна ще називається гістерорезектоскопія. Тобто це такий метод, коли ми можемо при внутрівенному знечуленні оглянути всю порожнину матки. І при діагностичному це просто оглядається, чи є якісь проблеми в жінки, чи немає. І якщо є якісь проблеми, припустимо, поліпи ендометрію, субмукозний фіброматозний вузол, або проводимо при кровотечах абляцію ендометрія, це вже називається лікувальна гістероскопія або гістеррезектоскопія. Тому, будь ласка, жінки, звертайтеся. У нас був випадок, коли ми вагітній жінці провели лікувальну пункцію кісти. Вона успішно після того доносила свою вагітність, родила здорову дитинку. І, між іншим, кіста так і не відновилась. Ще хочу зазначити, що обов'язково при пункції, коли ми видаляємо міст, ми вводимо обов'язково склерозуючу суміш для того, щоб попередити рецидив кісти, тобто, щоб вона відновилась знову. Ну, будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді допомогти всім, хто того потребує. Я ще телефонують. Галина Володимирівна, після відповіді. Добре. Будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго. Скажіть, будь ласка, у мене вагітність 8 тижнів, пройшов ультразвукове дослідження, в заключенні написали кіста жовтого тіла. Чи варто цього боятися, так? Це загрожує мені і розвитку мого плода. Дякуємо, будь ласка. Абсолютно нічим воно вам не загрожує, тому що кіста жовтого тіла, вона виділяє гормон прогестерон, який допомагає виносити вагітність. І воно буде вам допомагати до тих пір, поки плацента не почне повноцінно функціонувати. Це десь приблизно 11-12 тижнів. Тому нічого вам не треба робити. Після 11-12 тижнів вона зазвичай пройде сама. Ви хотіли додати, так, Галина? Так, я хотіла додати, звичайно, що переваги цієї лікувальної пункції те, що при хірургічному видаленні кісти видаляється сама клиновидна резекція робиться яєчника. Тобто видаляється і здорова тканина яєчника, яка би майбутньому могла дати ріст новим фолікулам. А при пункції видаляється, зберігається та тканинка, яка була, лишається, і навколо лишається здоровий яйник. Тобто ми таким чином зберігаємо овуляторний резерв. Так? Приємно чути. Доброго вечора, ваше запитання. Добрий вечір. Будь ласка. Я хотіла би запитати, з чого береться дермоїдна кіста і як її далі Яке її далі розвивання? Власне, дермоїдна кіста відноситься до вроджених кіст.
Дермоїдна кіста, вона закладка її ще в ембріональному розвитку. Тобто із-за якихось поламок на періоді ембріонального розвитку дитинки може закластися. А в період статевого дозрівання, особливо в дівчаток період статевого дозрівання і в жінок клімактеричного періоду, ця кіста може дати ріст. Тобто вона збільшується в розмірах. Симптоми самі дермоїдної кісти, якщо вона невеликих розмірів, її можна виявити випадково на звичайному гінекологічному огляді чи ультразвуковому обстеженні. Коли вона збільшується в розмірах, це особливо в дівчаток підліткового віку, вже досягаючи такого віку репродуктивного, вони можуть збільшуватися в розмірах і відповідно давати симптоми інтоксикації, може проходити запалення їх. Таким чином, ми спостерігаємо ці дермоїдні кісти, і видаляються вони тільки оперативним шляхом. На розрізі ми завжди знаходимо, це є залишки волосся, закладка нігтів, зубів, виповнена жиром. Навіть був випадок один такий, що повністю сформоване очко було знайдено в такій кісті. Тому тут лікування не підлягає, крім хірургічного, ніякими, оперативне. Тільки оперативне видалення. Треба спостерігати цій жінці? Спостерігати, обов'язково. І якщо в дівчаток чи там в жінок репродуктивного віку видаляється, робиться органозберігаюча операція, тобто видаляється тільки частина, а в кліматеричному періоді в жінок це видаляється вже повністю весь яєчник. Будемо ще говорити про вродження кісти яєчників? Я думаю, що це є дермоїдна кіста. Що собою являє параоваріальна кіста? Ну, параоваріальна кіста – це кіста, яка розташовується не саме в яйнику, а трошки вище над яйником. Ну, вона складає з собою таке гладкостінне утворення порожнисте з рідиною, з ладенькими стіночками і поширена судинна сітка. Буває різних розмірів ця параоваріальна кіста, буквально від сантиметру і буває до 10 сантиметрів. В нас дуже часто ми бачимо жінок з 1 сантиметром в діаметрі. Такі жінки просто спостерігаються, просто ми за ними час від часу, раз в півроку, раз в рік ми спостерігаємо на ОЗД. Ну, в моїй практиці був випадок, коли я видалила кісту 10 сантиметрів велика. Так, але, на жаль, ще тоді не було цього методу лікувальної пункції, але параоваріальна кіста, вона якраз підлягає до того, що можна її видалити не оперативним методом, а лікувальною пункцією. Пунктувати. Так, так. Це досить, вона не така є страшна кіста. Нам телефонують. Будь ласка, ваше запитання. Але доброго вечора. Я би хотіла вас запитати, чи можливе подальше наростання? У мене була перший раз лапароскопія, а другий раз хірургічне втручання, коли видали був перекрут ніжки. Чи можливе в мене наростання в подальшому кісти? Ну, давайте. Ну, взагалі, звичайно, перш за все, треба знати причини виникнення кісти, яка саме у вас була кіста. Якщо вона була ендометріоїдного походження, то, звичайно, є шанс того, що вона може вирости знову. Якщо ж це була дермоїдна кіста, ну, чи навряд вона чи у вас повториться. Тому, перш за все, треба знати природу виникнення, походження цієї самої кісти. Ну, гарантії, звичайно, вам ніхто не може дати. Тільки спостереження. Тільки раз півроку постійне регулярне спостереження. Ми сьогодні говорили про доброякісні захворювання яйників, кісти яйників. Чи можуть вони, те, що вони можуть переродитися в злоякісні, ми вже зрозуміли. Так? Так? Можуть. Так. Як цьому запобігти? Як запобігти? Звичайно, те, що є в яєчнику кіста, це вже є приводом до хвилювання, і жінка повинна спостерігатися, тому що будь-яка пухлинка має властивість переродитися в злоякісний процес. В першу чергу, попередження захворювань, які сприяють цьому. По-друге, це обов'язково перевіряти роботу гормонального фону організму, тобто це гормони щитовидної залози, гормони гіпофізу, які приводять, власне, до утворення таких станів. Ну і, звичайно, якщо ми на ультразвуковому дослідженні, це найбільш доступний і найбільш такий ходовий, скажімо, метод обстеження, для кожної жінки він є доступний, може пройти обстеження і таким чином підтвердити або заперечити наявність даної кісти, даного діагнозу. Тому, дорогі жінки, не економте на своєму здоров'ї, старайтеся обстежуватися. Ідеальний варіант – це 2 рази в рік, а хоча б для себе знайдіть хвилинку часу, приділіть для свого здоров'я, і тоді ви завжди будете потрібні і для своєї родини, для своєї сім'ї, ну і взагалі ви піднесетеся в очах своїх, ви будете, от самооцінка буде висока. Дякуємо вам, Галина Володимирівна. Тепер Тетяна Валеріївна, маєте можливість звернутися до телеглядачів.
Шановні телеглядачі, перш за все я вам хочу сказати, дійсно, любіть себе, адже ви цього варті. Кожна жінка заслуговує уваги перш за все до себе. Ви своїй сім'ї повинні, потрібні здорові. Будь ласка, приходьте до нас, обстежуйтесь. Ми зробимо все від нас залежаче, щоб ви були здорові, щасливі, могли родити діток. Ми вам цьому допоможемо і будемо щасливі разом з вами. Удачі вам! Дорогі наші гості, ми вам щиро вдячні, вся наша творча група щиро вдячна. Розмова сьогодні була надзвичайно цікава, як на мене, цікава і потрібна з огляду на те, як нам телефонували глядачі. Дякую вам, дякую. Успіхів дякую вам дякую. І вашому колективу. Дякую. До побачення. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую за телефонні дзвінки. Прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування.